Ціна на городину у лютому зросла. Щоправда, лише на кілька гривень. Зимову капусту можна придбати від 6 гривень за кілограм. Картопля залишається в ціні 15 гривень за 1 кіло. Цьогоріч навіть продавці її називають дорогою. Картошка в нас цей рік 15-14 гривень. Ну, мабуть, брилянтова вона в нас цей рік. Морква 9-10, буряки, цибуля по 10 гривень. Така на цей час, поки на цю пору, на ціни на базарі. Прилавки із овочами та фруктами буяють асортиментом. Ціни різні, все залежить від сезонності та країни виробника. Цитрусові можна придбати від 55 гривень, огірки – від 70 гривень за кілограм. Продавці кажуть, за кордони купувати вигідніше, бо дешевше. Огірочок з Умані наш. Вітчизняний, це 75 гривень коштує, і турецькі в основному. І турецькі 65, там різниця в 10 гривень. Помідорка – Турція. Є Умань. Умань, звичайно, дорожче йде, рожева. А в основному Турція, Іспанія є. У лютому хмельничани активно купують гранати та хурму. Зараз в лютому беруть краще гранату, там багато вітамінів є, і корольок для дітей в основному. Ну, в середньому 85-90 гривень королька, а граната 75. У м'ясному павільйоні традиційно продають курятину, яловичину та свинину. Найдешевшою вже кілька місяців поспіль залишається курка. Філейна частина вартує трохи менше, як 90 гривень. Гомілки – 45 гривень. Не змінилася ціна й на свинину. В середньому 1 кілограм коштує 100 гривень. Сало можна придбати від 20 гривень за кілограм. Сало постійно в них. От чоловік взагалі, я йшла туди, він мене сюди привів, тому що ну, дійсно смачно. Кожен підбирає собі на свої гроші. Хтось приходить, є обрізочки, наприклад, м'яса, які пускають на фарш, вони 60 гривень. Ціла задня частина – 110 гривень. Людина завжди, яка більше має, то вибирає краще м'ясо. А от ціна на гречку продовжує рости. На лютий цінник показує вже 30 гривень за кілограм. Та продавці кажуть, ця крупа ще не на піку, тож незабаром вартість може зрости. Купують більше вівсянку, гречку, муку, макарони. А остальні крупи так, по можливості. На 2 гривні гречка була 28, стала 30 гривень, мука так же само поки. Ну, кажуть, от поставщик наш, що будуть зміни в муці. Ну, гречка сказали, що має вирости теж. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.